Проезда нет. Спикер АТО в Луганской области Руслан Ткачук на пресс-конференции рассказал о проблемах пересечения линии разграничения, в частности по пропускам. Согласно минским договоренностям, определен зеленый коридор через Лисичанск на Первомайск, но он прекратил свою работу из-за постоянных обстрелов боевиками. К тому же все мосты, ведущие на оккупированную территорию, взорваны. Подполковник Руслан Ткачук говорит, что есть два решения восстановления зеленого коридора в Луганской области. Згідно з Мінських угод, зелений цей коридор з Лисичанська на Первомайськ, або ж відновити мости в Станиці Луганській і Трьохізбінці, що також дасть можливість нормально функціонувати пунктом перепуску. Зараз українська влада активно веде переговори з міжнародними організаціями, аби все-таки бойовики залишили жилобок і влаштували там якийсь міжнародний спостережний пункт, тоді можна було би зробити нормальний лінію перетину і нормальний офіційний пункт перепуску, щоб там могла діяти в ту, в іншу сторону система, яка б забезпечила громадянам, ну, якби спілкуватися з родичами. Такой пункт пропуска, говорит Руслан Ткачук, позволил бы и международным организациям привозить на оккупированную территорию гуманитарную помощь.